Перший подих осені. Алевтина Волкова. Перший місяць осені – вересень. Тихі, задумливі вересневі дні, ще теплі, наче літні. Та подих осені вже відчутний у вечірній і нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку, але поступово туман зникає, розсіюється, піднімається сонечко і обігріває землю. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом, яскравістю. Здається, що літо повернулося. Сонце ще довго сяє на ясному небосхилі, та воно вже не таке гаряче, як улітку, а ніжно ласкаве, лагідне. Повітря прозоре і легке. Проте зменшення світла і зміна кольорів у природі вказують на осінь. На газонах квітнуть ще яскраві, різнокольорові айстри й жоржини, червоні канни, милують око оксамитові чорнобривці. Та як тільки набіжить хмаринка, спохмурніє сонечко, одразу стає видно, як змінюються барви навколо. Золотяться березові гаї, на бульварах і в парках остелюються першим жовтим листям доріжки. Вітер підхоплює крилаті насінини берези і липи, клена і сосни, та переносить їх на далекі відстані. Помітно скорочується день. 23 вересня на всій земній кулі день дорівнює ночі, рівно по 12 годин кожний. Тому й звуть його днем осіннього рівнодення. Після нього ніч стає все довшою, а день зменшується. Настають короткі осінні дні. Швидкими кроками вступає осінь у свої володіння.